Класи першачків у Приютівській громаді наповнюють мультимедійним обладнанням, резервісти завершили навчання та головна подія дня – смерть аграрія від вибуху гранати. Звідки в чоловіка була зброя та що з іншими потерпілими? Всі подробиці у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Вибух гранати на Кіровоградщині. Серед постраждалих – президент футбольного клубу «Інгулець» Олександр Поворознюк. Подія сталася вчора у селі Петрово Олександрійського району. В приміщенні фермерського господарства. Там знаходились троє чоловіків. Всі були у приязних стосунках, але раптом один із присутніх дістав гранату. Сказав, що то іграшкова. Втім, за кілька секунд пристрій вибухнув. Про деталі події розкаже Юлія Бабак. На територію фермерського господарства, де вчора ввечері несподівано розірвалася граната, журналістів не пускають. Знімати доводиться через паркан. На подвір'ї біля будівлі видно розтрощене вікно, уламки скла. Троє приятелів петрівських фермерів вчора надвечір після робочого дня тут зустрілися по-дружньому поспілкуватись. Серед присутніх був Олександр Поворознюк, відомий на всю країну як президент футбольного клубу «Інгулець». Він і розповів, звідки в кімнаті, де сиділи втрьох, взялася граната. Її приніс 58-річний колега Віталій Вертолецький. Ха-ха, анекдоти розказували, він витягнув гранату, кинув на стіл і сміється. Як потім він вже об'яснив, коли він ще був в сознанні, коли йому перетягнули зубами руки, руку, ногу, я визвав міліцію, скору. Як він тоді сказав, пацани, вибачте, я думав, що вона ігрушечна, я купив її в ларьку, думав, поігратися, налякати, типу, поприкалуватися, поприкалувався. Жодних конфліктів між фермерами не було. Втрьох лише приятелювали, по роботі не перетиналися, запевнив Олександр Поворознюк. На місце чоловік одразу викликав швидку і поліцію. І хоча всі зреагували миттєво, 58-річного Віталія врятувати не вдалося. Один був доставлений в крайньо тяжкому стані, другий – в тяжкому стані. Були проведені відповідні оперативні вмішательства. От. Ну, к сожалению, утром один пацієнт погиб. Там були серйозні мінно-взривні травми. 62-річного травмованого Левана Циндикова для подальшого лікування готують до перевезення в обласну лікарню. Сам Олександр Поворознюк зазнав контузії та незначних осколкових поранень. Нині оговтується вдома. Я не можу просто зрозуміти, як я це вижив, тому що мене спасло те, що він кинув на стіл, а потім буквально 2 секунди він її бере і ложить в карман, і вона в нього в кармані взривається. І мене столом накриває взривною волною, падають ікони, падають на мене. І я просто не поняв, в якому я пространстві, і далі взагалі не можу нічого пояснити, як я оказався на вулиці. Правоохоронці порушили одразу 2 кримінальні провадження. Розслідують кілька версій, в тому числі і замах на вбивство. Початкова версія – це необережне поводження з вибухівкою. Саме тим чоловіком, який зараз вже загинув. На даний час безпосередня група працює в СМТ Петрово. Проводяться слідчі дії як з учасниками цієї події, з особою, яка перебуває в лікарні. Якщо інших причетних до вибуху правоохоронці не знайдуть, винним вважатимуть загиблого. Він перед смертю встиг повідомити, гранату придбав у Кривому Розі у кіоску як муляж. Її реальне походження ще встановлюють. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Залишили під вартою дівчину, яку підозрюють у вбивстві рідного брата. Трагедія сталася 2 тижні тому в селі Піщаний Брід Новоукраїнського району. На суді захист просив обрати 21-річній підозрюваній запобіжний захід, не пов'язаний із триманням під вартою. Суд апеляційну скаргу не задовольнив, дівчина перебуватиме в СІЗО до 29 травня. Нагадаю, її підозрюють у тому, що вона нанесла своєму 9-річному брату палицею не менше 10 ударів по тілу, від яких хлопчик помер. Військові збори для резервістів завершилися. Закриття провели на території обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки в Кропивницькому. Навчання тривали тиждень, на них були присутні 154 резервістів із усієї області. Вони проходили навчання за 8 напрямками, кожного резервіста відзначили грамотою. Я збагатився новими знаннями, новими можливостями і вважаю за потрібним
тепер свої знання передати далі тим військовозобов'язаним, яким сьогодні не були на цих зборах, але вважають себе і патріотами, і захисниками нашої країни. Будемо навчатися тепер вдома на території, на своїй Народківщині. На цих зборах вже показали результат, який вже можна сказати на оцінку там, ну, більше, як було раніше. Вони побачили свої плюси і мінуси і визначились в тому, що треба ще готуватись. Мультимедійне обладнання в кабінети перших класів нової української школи закупила Приютівська громада. Кожен клас буде обладнаний інтерактивною дошкою, ноутбуком та проектором. Нове обладнання вже почали встановлювати. На мультимедійні комплекти витратили близько 1 000 000 гривень. Це кошти із залишку освітньої субвенції, яку ми витрачаємо на покращення матеріального становища, яку ми маємо право витратити на покращення матеріального становища загальноосвітніх закладів Приютівської громади. У всіх перших класах, які підуть 1 вересня до школи, має бути відповідне та мультимедійне обладнання. Але, враховуючи те, що наша громада отримала ще додатково декілька територій, на яких є школи, в яких в минулому році не було встановлено мультимедійного обладнання, то відповідно в цьому році паралельно з майбутніми першачками ми ще й купуємо мультимедійне обладнання в ті школи, в перші класи, які не були забезпечені мультимедійним обладнанням в минулому році. Нову громадську раду утворили при виконавчому комітеті Олександрійської міської ради. Під час установчих зборів сформували її склад та обрали керівництво. Чим буде займатися громадська рада, дізнавались наші журналісти. До участі в установчих зборах допущені 40 інститутів громадянського суспільства. Проте, відповідно до урядових рекомендацій, максимальний склад ради – 35 осіб. Тож серед учасників проводять рейтингове голосування. Назву ті, хто не пройшли до громадської ради, не набрали кількість голосів. Номер 6 – Віченко Микола Олександрович – 4 голоса. Номер 12 – Гуржій Олександр Володимирович – 20 голосів. Номер 16 – Іванченко Віктор Євгенович – 14 голосів. Номер 21 – Крисько Володимир Федорович – 17 голосів. І номер 26 – Мусулєга Олександр Іванович – 18 голосів. До складу нової громадської ради потрапили представники інституцій екологічного, спортивного, релігійного, правового, патріотичного, профспілкового, просвітницького і творчого напрямків діяльності. Очолив раду голова громадської організації «Сильна Олександрійщина» Олексій Чиж. Наша задача, так як я її бачу, зробити максимально привабливим наше місто, максимально допомогти міській раді в межах нашої компетенції, щоб місто наше було максимально економічно привабливим, щоб у нас створились нові робочі місця, щоб наше місто процвітало і в ньому хотілося жити. Заступником голови ради став очільник Ліги підприємців Олександрії Богдан Мартищенко, а секретарем – лідерка жіночого інформаційно-просвітницького центру «Перспектива» Марина Дерун. Оновлений склад має бути затверджений рішенням виконкому, адже громадська рада – це консультативно-дорадчий орган. Це ті люди всі будуть працювати, надавати свої пропозиції з питань соціально-культурного розвитку, з питань соціально-економічного, можливо, якісь питання бюджету. Вони нам будуть, іншими словами, допомагати в роботі. Визначились присутні також зі складом робочої групи. Її члени до наступного засідання мають розробити положення про громадську раду. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Понад 2000 дітей нині беруть участь у всеукраїнському фестивалі, присвяченому Всесвітньому Дню Землі. Цьогоріч до заходу долучилися рекордна кількість учасників з усіх областей України. На Кіровоградщині фестиваль проходить в 26-те і другий рік поспіль онлайн. Виступи конкурсантів журі оцінює у режимі прямого ефіру. Програма має 4 напрямки – образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво, вокал, художнє читання та громадська думка. Втім, всі вони об'єднані однією темою – здоров'я людства, відповідальність кожного. Протягом 3 фестивальних днів учасники конкурсних програм розкривають кожен у своєму напрямку його тему – здоров'я людства, відповідальність кожного.
Таким чином, через усі номінації йде формування цінностного ставлення до свого життя і здоров'я, до усіх оточуючих та планети загалом. Унікальність нашого фестивалю в тому, що діти інтерактивно можуть і поспілкуватись в режимі онлайн через творчі майстерні, через майстер-класи від членів журі. Маленьку білку визволили рятувальники Кропивницького. Тваринка застряла в отворі балкону однієї з багатоповерхівок міста по вулиці Академіка Тамма. Дісталась до хвостатої за допомогою драбини. Рятувальнику навіть вдалося зробити із білченням кілька фото. Втім, тваринку одразу ж відпустили. Рятувальники 2-ї державної пожежно-рятувальної частини, 1-го державного пожежно-рятувального загону міста Кропивницький по триколінній драбині дісталися до білочки, зняли її з балкона та випустили в природне середовище. Хочу відзначити, що такі повідомлення про необхідність надання допомоги тваринам до служби порятунку надходять майже щодня. Понад годину ми обговорювали з колегами, яким жартом про білочку завершити сьогоднішній випуск. Варіантів було безліч, але, насміявшись, так ні до чого не дійшли. Можливо, Марія Тарасенко вже щось надумала і готова розповісти, тож передаю їй слово. Дякую, Марію, що білочку намагалися перекинути на мене, але я краще про погоду розкажу. Як виявилося, погода посеред весни ще досить мінлива. Хмари ходять, а дощів ніц немає. Якої чекати наступної доби, зараз розкажу. 22 квітня буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря коливатиметься від 13 до 18 градусів тепла. Вночі до 3 градусів із позначкою плюс. У Кропивницькому в день очікуємо до плюс 16 градусів, вночі 4-6 градусів тепла. Прекрасна погода, аби піти на прогулянку, але не ходіть по іншим каналам, залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».